події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Вибух у Києві. Невідомий на мотоциклі підірвав машину бізнесмена. Хто стоїть за злочином? Фермери проти. Одразу в кількох містах України масово вимагали не продавати землю. Чи почують людей? Удар у відповідь. Трамп хоче врятувати свій рейтинг нестандартним рішенням. Яким? Рейси скасовано. У Німеччині страйкують бортпровідники найбільшої авіакомпанії країни. Чого вимагають? Замах на бізнесмена. Одна людина загинула, двох госпіталізували унаслідок вибуху автівки у Києві. Один із постраждалих – підприємець Ігор Сало, власник фармацевтичного бізнесу. У поліції припускають, що саме на нього був організований замах. Подробиці знає Даніл Снісар. Момент вибуху мерседеса на Житомирській трасі зафіксував відеореєстратор однієї з автівок. Це сталося напередодні близько 10-ї вечора. Вибуховий пристрій спрацював, щойно іномарка бізнес-класу зупинилася перед світлофором на повороті до селища Чайки. Очевидці розповідають, ударну хвилю відчули за кілька сот метрів. Вибухнуло, що там без поняття. Що в складі були, там такий рухот стояв. Правоохоронці, які працювали на місці події, встановили, вибуховий пристрій привели в дію дистанційно. Його на дах броньованого мерседеса жбурнув мотоцикліст і втік. Один із пасажирів загинув на місці. Власника іномарки, відомого бізнесмена Ігоря Сала, та його водія ушпиталили. Обидва отримали численні забої, струс мозку та закриту черепно-мозкову травму. До лікарні з пораненнями також потрапив водій машини, яка була позаду. Загиблим виявився працівник поліції охорони, який здійснює охорону згідно договору. Також в лікарняних закладах перебуває підприємець та його водій. В ході розшукових першочергових оперативних заходів нам було встановлено, що до автомобілю ззаду під'їхав мотоцикліст, який поклав на дах автомобіля вибуховий пристрій, від'їхав на відстані та, скоріш за все, привів дію цей вибуховий пристрій. За однією з версій поліції, мішенню зловмисників був власник іномарки Ігор Сало, у підприємця фармакологічний бізнес. Його родина керує групою компаній з виготовлення лікарських засобів. Вказана подія нами кваліфікована за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». В теперішній час вживаються усі заходи щодо встановлення та затримання усіх осіб, які причетні до вказаного кримінального правопорушення. Слідством розглядається декілька версій цього кримінального правопорушення, але одною з головних ми розглядаємо підприємницьку діяльність потерпілого. Наразі тривають пошуки мотоцикліста, який кинув вибухівку. Зловмисникові світить до 15 років за ґратами або ж довічне ув'язнення. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер». І ще один резонансний випадок у столиці. Прокуратура оголосила підозру в замаху на вбивство киянину, який напередодні влаштував стрілянину у під'їзді. Він вистрелив у свого сусіда, того з тяжкими пораненнями госпіталізували. Стрілка затримала поліція, як розказали свідки, нападник руками не сплачував комунальні послуги та крав у сусідів електроенергію. Люди подавали на нього до суду, але безрезультатно. Через борги будинок не підключали до опалення, тому жителі вирішили поговорити з нападником. Зупинилася сварка, тоді чоловік, як останній аргумент, застосував зброю. «Укрзалізниця» має належати державі. На цьому наголошує народний депутат та співголова політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Сьогодні він відвідав місто Знам'янка на Кіровоградщині. Це великий вузол Одеської залізниці. Про що говорили, дивіться в матеріалі. До приїзду народного депутата жителі Знам'янки зібралися біля залізничного вокзалу. Чекали із нетерпінням, адже в людей накопичилося багато запитань до політиків. Одне з найбільш болючих – як людям вижити за таких високих тарифів. Співголова політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко каже, його політсила має програму для розв'язання цієї проблеми. Народ весь посадили на субсидії, люди не можуть платити за тариф. Давайте сделаем хорошее дело. Есть украинский газ, у него стоимость 2000 гривен, есть импортная. Давайте их смешаем, и будет единая цена. Максимально сейчас получается 3800 гривен. Они продают населению за 80. Так давайте вот сделаем. Вы же обещали, когда шли на выборы, что будет нормально, справедливо, что будет лучше людям. Внесли мы законопроект, надо было видеть, как они голосовали. Они не голосовали, отказались голосовать, я имею в виду «Слуга народа».
и отправили законопроект на доработку. Да. А вот оно было, это была лакмусовая бумага. Непокоит людей и питання продажу землі. Вот фермер украинский, которого там 1000 гектаров в аренде, да? Он создает рабочие места в селе. У него работает там 10-20 человек в селе. И село живет, потому что если его убрать, не будет ничего. Агрохолдинг крупный, он рабочие места в селах не создает. Они приехали, посеяли вахтовым методом. Через полгода приехали, убрали. И никого с местных на работу не нанимают. И налоги не платят. Ну, платят все налоги в Швейцарии. Дальше. Приходит агрохолдинг крупный, там иностранный, у которого много денег, дешевые кредиты. А у фермера, у нашего, кредиты по 20%, он еле-еле выживает. Я говорю, давайте я дам не 3000 долларов, а 5000 долларов за гектар. И человек продаст, потому что его тоже можно понять. Он же хочет получить деньги, он продаст. И все. И вот сегодня посчитали фермеры, которые сегодня, их 100 тысяч по стране, вот те, которые живут в селах, работают, нанимают людей, там, значит, создают рабочие места, вот они сегодня могут купить только треть того, тех земельных паев, которые у них сейчас возработают. А две трети уйдут иноземцы. Вот что самое пакостное в этом законе. Поэтому я считаю, что это будет реально сопротивление людей, потому что это просто ведут к рабству. Але найбільше люди занепокоєні через приватизацію залізниці. Про такий намір заявили в уряді. Адже саме в Знам'янці розташований потужний залізничний вузол. І тут працює кожен другий житель міста. Володимир Петрович пропрацював на залізниці понад 30 років. Ні в коїм случаї, ні в коїм случаї. Железная дорога должна быть государственной и только. Потому что если начнется приватизация, приватизированы будут электровозы, вагоны. А вот путь, подсобное хозяйство, они никому не нужны. Они останутся на балансе государства, и они будут очень убыточными. Приватизация залізниці та продаж землі – це надвеликі ризики для України, переконаний Юрій Бойко. Железная дорога – это кормилица, это становой хребет экономики. И если собираются ее приватизировать по бездумному вот такому сценарию, как предлагает сегодняшнее правительство, то, конечно, людей это беспокоит. Потому что и так сегодня зарплаты низкие, и так люди уезжают, машинисты в Польшу, сумасшедший некомплект. А если еще придумали приватизацию, то люди просто боятся, что они останутся без работы. Конечно, мы категорически против продажи стратегических предприятий. И то же самое железная дорога. Она должна быть собственностью государства. Государство должно финансировать модернізацію її, і тоді железна дорога буде успішна, а люди не будуть уїжджати в Польщу. Зберегти стратегічні підприємства у власності держави, а також не допустити розпродажу землі. Для співголови партії «Опозиційна платформа за життя» та й усієї політсили завдання пріоритетні. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. На передовій сьогодні загинув український військовий, 4 поранено. Противник бив по наших позиціях, зокрема з важких мінометів та протитанкових ракет. Загалом від початку доби зафіксували вже 15 обстрілів. Тим часом у Золотому, де відбувалося розведення військ, сьогодні побували посли країн Великої Сімки. Що побачили? Про це далі. В плані безпеки командуванням бригади, особовим складом бригади, все забезпечено на 100%. На ділянці розведення сил дипломатичний десант супроводжує начальник генерального штабу та міністр внутрішніх справ. Посли провідних світових країн без бронежилетів і касок. Силовики запевняють, тут безпечно. Є такі ділянки, де таке розведення неможливо. But there are some areas where you just cannot perform this. As you told me the other day. Так і ви вже говорили. Like in Donetsk. Наприклад, в Донецьку. Так і Мар'їнка, Широкіна. Ні, ми в Донецьку готові розводити. Донецьк. Вони виходять з Донецька. І поліція зайде. І вже серйозно. Силовики доповідають, всі умови розведення військ з боку України виконуються. Зона безпеки в Золотому 4 під посиленим контролем поліції та Національної гвардії. Триває розмінування місцевості. За цей період було вилучено та знешкоджено 30 вибухонебезпечних предметів. Як вам з безпечністю? Хорошо. Сьогодні було, нам тепер краще жити. Не стали стріляти. Тише, тише. Слава Богу. До цього стріляли. Поліція охороняє? Так. Я сподіваюся, що мир буде окончательний на всій території країни. Я сподіваюся, що
При следующем разведении войск нам освободят Донецк, и это разведение закончится на границе України і Російської Федерації. Україна виконує свою частину домовленостей, і це дуже важливо. На майбутньому нормандському саміті це дасть змогу впливати на росіян і змушувати їх теж виконувати свою частину угод. Для мене дуже важливо сьогодні бути тут, аби розуміти, як усе безпосередньо відбувається. Цей конфлікт триває вже занадто довго. Настав час для мирних перемов. Ми й надалі будемо підтримувати українців, а побувати тут важливо, аби зрозуміти, яка саме потрібна допомога. А ще дипломати мали змогу почути, що на інших ділянках лінії розмежування неспокійно. Противник і надалі застосовує заборонені калібри. Зараз ми чуємо обстріл, чули. Оце обстріл з того боку, з району Горлівки, в район Новолуганського. Та попри все, мирний процес триває. В наступному році чималі кошти з бюджету підуть на відбудову доріг та інфраструктури Донбасу. Хочу озвучити, що рекордна сума буде фінансуватися через дорожній фонд в цьому році на військово-цивільну адміністрацію. Це Луганської області 660 мільйонів гривень. Катерина Пустовіт, Ігор Левенок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Подробиці телеканал Інтер, Луганська область. Порожня ГТС Україна готова до припинення транзиту газу з 1 січня 2020 року. Про це напередодні заявив міністр енергетики Олексій Оржель. І додав, що у сховища закачали рекордний обсяг палива. Однак відсутність транзиту боляче вдарить по бюджетам, заявляє голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. Це мінус 75 мільярдів гривень, тобто майже всі видатки пенсійного фонду або бюджети 5-6 областей країни. Тож комунальні тарифи зростатимуть, прогнозує політик, тому профспілки вимагають перегляду держбюджету. Я вважаю, що якщо ми не домовимося із Російською Федерацією про впорядкування зовнішньоекономічних відносин і не підпишемо 1 січня до 1 січня контракт, нас чекають надзвичайно серйозні випробування. Україна може повторити долю Чилі, Аргентини або будь-якої країни, яка пережила фундаментальний, дуже глибокий дефолт. Потрібно підвищувати розмір збору з єдиного соціального внеску для тих, хто має надзвичайно велику зарплату. Це керівники «Нафтогазу», «Укрпошти», «Укрзалізниці» і так далі. Підвищувати ставки, робити їх прогресивними з податку з доходів фізичних осіб, як це у Європі. Чим більше ти заробляєш, тим більше ти сплачуєш до державного бюджету. Про замінування швидкісного потягу «Інтерсіті» повідомили сьогодні в день. Це відбувалося, коли поїзд прямував із Києва до Львова. Пасажирів довелося евакуювати на невеликій станції біля Коростені на Житомирщині. Правоохоронці перевіряли поїзд на наявність вибухонебезпечних предметів кілька годин, але нічого не знайшли. Масові мітинги аграріїв. Одразу в кількох містах України фермери вийшли на протест, просять не розпродавати українську землю. Це, мовляв, призведе до занепаду сільськогосподарських регіонів країни. З учасниками акції поговорили і наші кореспонденти. Під стінами Харківської обласної адміністрації 200 людей із плакатами. Олександр Колосарьов із Богодухова обробляє всього 15 гектарів. Каже, якщо землю виставлять на продаж, купити її не зможе. Я хочу купити, але в мене нема грошей. Я не можу конкурувати з олігархами і холдингами, компаніями. У них гроші є, в мене їх нема. Звісно, іностранні зараз запустять, а ну вагони стоять з грошима. Фермери занепокоєні. Великі корпорації не дбатимуть про добробут на селі. Приклади вже є. У нас були агрохолдинги. У нас там два ковтнули, вони два великих господарства. Вони перенесли офіси. Свої консолідуються, переносили офіси, тут все розпродали, повирізали. У людей ні роботи зараз немає, ніде нічого. Всеукраїнська аграрна рада, каже нардеп Наталія Королевська, на круглому столі вирішила виступити проти продажу землі з 2020 року. Україна до цього ще не готова. Не всі отримали свої наділи, немає доступних кредитів і прозорих правил. Отсутствує земельний банк, отсутствує кредитна політика, коли фермери сьогодні із-за упадка ціни, падіння ціни на урожай, винуждені зводити кінці з кінцями, то тільки олігархат, тільки крупні монополії латифундистів і тільки іноземні фонди зможуть зайти на український ринок і скупити за безцінок українську землю. Наша команда «Опозиційна платформа за життя» зареєструвала законопроекти, де ми требуємо проведення всеукраїнського референдуму і требуємо продовження мораторія на продажу української землі. І з тим, що продаж сільськогосподарської землі поки що не на часі, згодні експерти. Адже ще невідомо, чи приведуть такі дії до реального економічного зростання.
Сьогодні основне обурення по пунктам – це те, що дуже швидкий спосіб пропонується іноземцям мати доступ до купівлі сільськогосподарської української землі. На нашу думку, мав би бути перехідний період, який використовували і поляки, і литовці. Це щонайменше 10 років для доступу іноземцям на ринок сільськогосподарської землі. Тому сьогодні той поспіх, з яким пропонується власне запровадження цього ринку, він дуже лякає фермера сьогодні, тому що немає сприятливих цін на збіжжя, немає відкладених коштів, відсотки по кредитам непідйомні. А це Львівська обласна держадміністрація. Поруч із припаркованими автівками – сільськогосподарська техніка. Десятки фермерів зібралися навіть, вимагають не продавати українську землю іноземцям. Земля – народна власність! Земля – народна власність! Українських фермерів підтримали політичні організації. Сьогоднішня дія – це наша реакція на інформацію про те, що ці зміни до законодавства України можуть відбутися вже найближчим часом. На нашу думку, необхідний сьогодні широкий фронт, широке об'єднання усіх і політичних сил, різних політичних сил, які є проти цього, також громадських організацій, звісно, фермерського руху. Навіщо українські фермери ухвалили резолюцію? Одна з вимог – обговорити закон про продаж землі разом із фермерами, українськими агроінститутами та науковцями. І лише тоді його ухвалювати. Пропонуємо нашій владі прийняти такі проекти законів, як є в Канаді, Великобританії, як є в Австралії, Новій Зеландії, в Ізраїлі, в Польщі, а не те, що сьогодні робиться під диктовку Світового банку та Міжнародного валютного фонду. Такі закони були прийняті в Аргентині, Бразилії, Венесуелі та Чилі. І сьогодні там всю продукцію вивозять за кордон, а в країнах продукція подорожчала на 50-100 разів. До фермерів навіщо вийшов заступник голови Львівської обласної адміністрації Тарас Грень. Утім, люди із ним не захотіли спілкуватись. Ухвалену резолюцію представники Віча передали очільнику області. Фермери переконують, якщо їх не почують, уже наступного тижня перекриють дороги сільськогосподарською технікою. Оксана Григорєва, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал «Інтер». Валюта в банці з-під зеленого горошку. Саме в такий спосіб отримав хабар суддя Зарічного райсуду у Сумах. Зловмисника викрили детективи НАБУ. Суддя вимагав гроші за непритягнення чоловіка до адмінвідповідальності. Ціна питання – 2 тисячі доларів. Одразу після отримання цих грошей служителя Феміди і затримали. Хвилю обговорення викликали останні кадрові перестановки на Харківщині. Нагадаю, напередодні президент представив нового голову обласної адміністрації Олексія Кучера. Він замінив на цій посаді Юлію Світличну, яка очолювала регіон останні 3 роки. В якому стані, передає область, аналізувала Світлана Шакера. На Харківщині 3 роки поспіль влада найкраще в Україні виконувала свої обіцянки. Це дані аналітичного порталу «Слово і діло». Цьогорічний показник – 92%. 8% обіцяного ще в процесі виконання. Найвагоміше досягнення – автомагістралі. За 3 останні роки Харків з'єднали сучасними дорогами з Донецькою, Дніпропетровською, Луганською та Сумською областями. У Лозовій об'їзний шлях побудували з нуля. Була земля, пахали, все. Зробили нову дорогу совершенно. 1600 метрів. Ні, не було взагалі нічого. Знімали повністю ґрунт. У райцентрах відкрили 5 нових спорткомплексів і 43 стадіони. І вперше за роки незалежності на Харківщині побудували зовсім нову школу. В ній можуть навчатися діти з особливими потребами. Тут передбачили і пандус, і спеціальний ліфт. Відкрили майже 70 сучасних дитсадків. Дуже велика потреба. Будівництво ведеться у центрі мікрорайону «Надія», селище Пісачин. Тут дуже багато малечі. І, крім того, прилеглі території приватного сектору теж розраховують на те, що діти можуть піти в школу, не потрібно кудись їхати. У регіоні завершили культурний довгобуд. Оновили філармонію, яка 13 років чекала на ремонт. Тепер харків'янам доступна унікальна акустика нових зал. За 3 роки в регіоні встигли відремонтувати всі обласні лікарні та більшість районних. Почали зводити надсучасний онкоцентр на більш як 500 ліжкомісць. Він прийматиме пацієнтів із 5 сусідніх регіонів. Це приміщення, состоящее из 3 частей, из 3 секцій. Центральна частина, яка є
ядром всего комплекса. То есть это лифты, это приемное отделение, это ресепшн. На четвертом этаже у нас оперблок, реанимация. Торік в області було створено майже 7 тисяч нових робочих місць. Більше, ніж половина з них у промисловості. Згідно з даними урядового моніторингу, макроекономічні показники в Харківській області найвищі в Україні. Юлія Світлична є віце-президентом Палати регіонів Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи. Її двічі обирали на цю посаду. За 3 роки області відвідали понад 700 іноземних делегацій та 200 послів. Після тривалих переговорів до Харківщини повернулися авіаперевізники. Запустили майже 20 прямих рейсів в інші країни. Сьогодні ще одна авіакомпанія заявила про відкриття в січні прямого рейсу до Будапешта. Світлана Шакер, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків. Від сьогодні частково закрили для проїзду вантажівок дорогу у Києві. Години пік рух обмежили для автомобілів вагою понад 4,5 тонни. Поки що всіх зупиняють лише на Житомирській трасі, на під'їзді до столиці. Докладніше Магда Кривов'яз. Від самого ранку на Житомирській трасі черга фур. На кількох блокпостах поліцейські зупиняють усі вантажівки на під'їзді до столиці. Чому стоїмо, не знаю. Від сьогодні з 7 до 10 ранку та з 5 до 8 вечора ваговози в місто не пускатимуть. За даними Київської адміністрації, щогодини до столиці в'їжджає 20 тисяч фур, а це істотно позначається на трафіку та й на якості повітря. Проте водії такі обмеження вважають недоречними і скаржаться, сьогодні це ускладнило їм роботу. Зараз зібрали таку кількість транспорту і зараз він з усіх сторін Києва врине в Київ. Що з того вийде, який толк? У мене розрахований час, мене забрали годину часу. Що я тепер маю зробити? Як я маю доїхати, поставити товари, доїхати до митниці? У мене закінчиться час роботи, я не доїжджаю. Доволі таке неприємне обмеження, тому що є сроки, потрібно бути на об'єкті в определені години, і тепер все, появляться проблеми. А ось водії легковиків таку ініціативу підтримують. Отлична затея, наконец-то услышали. По окружной їздити невозможно. Кожен день, навіть в обід пробки. Фури нарушають, аварій мільйон. Я думаю, це класно, тому що якби ці фури заважають, і за них весь час пробки. На мою думку, я б взагалі їх в місто не впускав. У КМДА пояснили, поки що стежать за ситуацією і за необхідності готові переглянути умови обмежень. Сподіваються, таке нововведення покращить ситуацію із заторами в столиці. Київ, на жаль, є транзитним містом. Без великої окружної дороги, яка б відвела весь потік від Києва. І весь транзит з Європи, з Одеси і таке інше, йде повз Київ. І тому транзит отримує транзит, а кияни отримують затори. Впродовж одного тижня ви побачите, що водії будуть знати, що треба попасти в місто або до 7 ранку, або приїжджати з 11. Поки що в'їзд для вантажівок перекривають лише на Житомирській та Бориспільській трасах. Згодом планують зупиняти ваговози і нарешті під'їздів до міста. Магда Кривяз, Василь Сініцин, подробиці, телеканал Інтер. До Одеси сьогодні прибули народні депутати від опозиційної платформи «За життя». Вони приїхали, аби з'ясувати, чому у місті відбуваються гучні скандали. Про що саме говорили, дивіться в наступному матеріалі. Народні депутати Ілля Кива та Микола Скорик прийшли до очільника Одеського обласного управління поліції Олега Беха. Поза камерами обговорили резонансні події останніх місяців. Зокрема, скандал навколо колишнього притулку «Світанок». Нагадаю, правозахисники оприлюднили інформацію, що вихователі там систематично б'ють дітей, принижують та навіть гвалтують. До того ж, до злочинів можуть бути причетні правоохоронці. Наразі триває слідство, а нардепи від опозиційної платформи «За життя» пообіцяли, якщо підозри підтвердяться, будуть відстежувати суд судові процеси та вимагати справедливого покарання для винуватців. Ми знаємо про те, що і били шокером, і уніження відбувалися. Сьогодні наша задача, народних депутатів, розібратися в системних не просто нарушеннях, преступленнях по відношенню до нашим з вами дітям. Тут немає політики, тут є всього лише навсього. Человеческая позиция, позиция родителей, позиция здравомыслящих, взрослых людей. Ми зобов'язані захищати наших дітей. Інша резонансна подія, яка сталася в Одесі минулого тижня – демонтаж пам'ятної дошки маршалу Георгію Жукову на будівлі обласного військомату. Серед білого дня барельєф збили активісти націоналістичної організації. Квартирно-експлуатаційна частина військових начебто дала їм на це згоду. Втім, депутат міськради Богдан Гіганов розповів опозиціонерам, ця структура
інфраструктура не мала на це права. Дошка Жукову не перебуває і на її балансі. Крім того, будівля є пам'яткою архітектури, і навіть облдержадміністрація підтвердила, демонтаж барельєфа був незаконним. Нардепи пообіцяли контролювати перебіг справи. Всі ті питання, які тільки що касались моїх колег, ми будемо їх вирішувати виключно в законному полі. Через суди, через обращение в органы национальной полиции очень рассчитываем на их поддержку в рамках закона. О том, что начальник КЭЧ, предположим, он превысил явно свои полномочия, и мы будем добиваться того, чтобы он понес соответствующую ответственность за свои действия. И наша политическая сила, оппозиционная платформа «За жизнь» сделает все возможное для того, чтобы защитить права одесситов. Народні обранці розповіли, очільник одеської поліції пообіцяв надати підтримку у вирішенні всіх питань, які вони обговорили. Отже, в подальшому розраховують на співпрацю. Олег Єрмаков, подробиці, телеканал «Інтер» з Одеської області. Церковний пікет у Чернівцях. Віряни Української православної церкви прийшли до головного управління поліції через масові захоплення їхніх храмів. Як відбувалася зустріч, бачили наші журналісти. Протистояння між релігійними громадами на Буковині тривають уже більше, ніж півроку. Тоді частина громад вимагала перереєстрації із Української православної церкви на Православну церкву України. Храми штурмували і навіть брали в облогу. Ці рейдерські захоплення, вони носять системний характер. Ми просто обурені, нота протесту зашкальна. Чому правоохоронці в свою чергу взагалі настільки бездієво реагують на ситуацію? І фактично заручниками в цих, скажімо, свавілях лишаються віряни Української православної церкви. Вимагаємо негайно притягти до відповідальності всіх винних і в рамках чинного законодавства покарати. Це наша позиція. Заострився конфлікт минулого тижня. У селі Михальче група невідомих близько 8-ї години вечора вдарилася до свята Успенського храму. Двері вибивали тараном. На крики гала збіглися місцеві. Марія Штефюк була серед тих, хто боронив храм. Мені 60 років, ще такого в житті ніколи не бачила такого страху, як вони оці двері брали. Були їхніх 5 капіланів, я просила, я благала, я плакала, ми всі, щоб вони забрали людей, що таким чином в храм не заходиться. Разом із чужими капеланами натовп людей увійшов у церкву, почали правити службу. На вимоги парафіян залишити храм не реагували. Обидві сторони вдалося заспокоїти правоохоронцям, за фактом розпочали кримінальне провадження. Однак винних досі не покарали. Аби відновити справедливість, віряни прийшли до головного управління поліції. Із собою принесли пошкоджені двері. Релігійна громада ПЦУ новостворена, вона говорить, що ми виламали двері. Такого не може бути. Ми маємо ключ, ми чекаємося суда, дочекаємося рішення суда. І як по закону європейська держава з Божою допомогою, щоб це питання церковне у нас вирішилося в суді. Підтримати вірян приїхали люди і священнослужителі з інших сіл. Там подібна ситуація із захопленням храмів. Нам погрожують, і що ви нам зробите, от, типу, у нас усе куплено. Ми не боїмося нікого, тому ми прийшли сьогодні, щоб просто влада, правоохоронні органи, щоб нас дослухалися. До людей виходить керівництво поліції, запрошують на переговори. Начальник поліції Анатолій Дмитрів пояснює, правоохоронці забезпечують порядок біля храмів, несуть цілодобове чергування, щоб уникнути можливих сутичок. А от вирішувати конфлікт мають органи влади. Сьогодні черговий раз підписав листи і до обласної адміністрації, і до СБУ, і до прокурора для того, щоб ми проводили, не тільки в мене в кабінеті, від мене не залежить багато чого, да? Але щоб всі керівники разом, круглий стіл, представники єпархії одної, другої, сіли і вирішили ці питання. Коли саме відбудеться зустріч, наразі невідомо. Віряни погодилися зачекати. Зараз ми маємо таке щастя, що хоча б не проводяться так звані збори, які б переводили громаду з однієї юрисдикції в іншу. Але ми заявили, що якщо поліція не почне якусь свою активнішу діяльність по відношенню до наших віруючих, що стосується захисту наших віруючих, то ми змушені будемо знову прийти в ще більшій кількості. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці.
Втекти зі Східного Берліна тепер можна завдяки програмі віртуальної реальності. Британський режисер та німецький студент відтворили так звану смугу смерті – ділянку на межі східної та західної частин міста. У роки холодної війни її намагалися притнути сотні жителів Німецької демократичної республіки. 138 людей під час втечі загинули. Сьогодні через окуляри віртуальної реальності можна побачити саму стіну в реальному масштабі, а також тунель між двома будівлями в різних секторах Берліна. Нагадаємо, цієї суботи виповнюється 30 років з моменту падіння Берлінського муру. Екскурсія у громадському транспорті у Запоріжжі запустили пілотний проєкт. Пасажирі в салоні не лише сповіщають про зупинки, а й розповідають їм про найцікавіші місця та пам'ятки. Подібні проєкти успішно діють у кількох містах Європи. А от чи сподобається новація українцям? Дивіться далі. Ставлю от. Нажимаю пуск. І все. І зараз я під'їду до остановки, GPS буде срабатувати і буде об'являти і остановки, і, я так думаю, буде історію міста об'являти, розказувати. Замість шансону – лекції про Запоріжжя. Відтепер пасажири в громадському транспорті міста слухають розповіді про найцікавіші місця та пам'ятки, які бачать за вікном. Ви знаходитесь на острові Хортиця, найбільшому острові на Дніпрі. Довжина 12 кілометрів, ширина 2,5 кілометри. На його території могли б розташуватись 12 князівств Монако або 53 Ватикани. Проєкт пілотний, тож міський аудіогід поки що працює лише в тих автобусах та тролейбусах, на яких є жовті наліпки. Протягом маршруту пасажирам пропонують послухати 18 пізнавальних історій та фактів про Запоріжжя. Многі не знають, многі, особливо молодіж, не знають історію міста, тому я думаю, що це полезно для... особливо молодіжі. Найбільше ноу-хау припадає до душі гостям міста. Я в силу так роботи, в общем-то, як турист, нічого не узнаю, і тому по більшій часті от в процесі поїздки можна послухати, що чим відрізняється цей город від інших городів. Сама ідея аудіогіда з'явилася кілька років тому, а після її впровадження комунальники збирають відгуки та складають плани на майбутнє. Далі ми хочемо заповнити всю нашу мережу муніципального транспорту відповідно до напрямків руху. Тобто кожна буде екскурсія згідно свого напрямку. Тобто якщо це заводський район, буде історія про заводи. Щоб такі екскурсії не набридали пасажирам, пропонують містянам теж долучитися до проєкту. Наприклад, поділитися цікавою інформацією або новими фактами із життя міста на сайті комунального автотранспортного підприємства. А ще через динамік в автобусах планують анонсувати важливі міські заходи. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал Інтер. Запоріжжя. Хід у відповідь. Білий Дім сподівається на нове розслідування, яке може врятувати рейтинг Дональда Трампа. Про що саме йдеться і які кроки запланував Конгрес щодо імпічменту президента, розкаже Дмитро Онопченко. В американському конгресі щодня новини щодо імпічменту. Цього разу оголосили, вже 13 листопада почнуть нову фазу слухань. Вони тепер стануть відкритими. І на перше таке засідання запросили двох свідків, чиї показання можуть максимально сильно вдарити по президенту. Заступника держсекретаря Джорджа Кента і чинного керівника посольства США у Києві Вільяма Тейлора. Свідчення, які він вже давав на закритій частині слухань, якраз і оприлюднили в черговому пакеті. Серед відповідей Тейлора конгресменам – чітке зізнання, що президент США поставив умову не надавати Києву безпекову допомогу, допоки Володимир Зеленський не візьме на себе зустрічні зобов'язання. Це було моє ясне розуміння. Коштів на надання допомоги в сфері безпеки не буде до тих пір, поки український президент не візьме на себе зобов'язання провести розслідування. Тейлор також розповів конгресменам про спробу команди Трампа обмежити кількість тих, хто міг почути його розмови з Зеленським. Розуміючи, який резонанс матимуть тепер вже відкриті свідчення Тейлор та інших у прямому ефірі, Білий Дім розробив контрплан. Для Дональда Трампа це можливість красивої помсти. Як то кажуть, око за око, розслідування за розслідування. З джерел у Міністерстві юстиції Сполучених Штатів стало відомо, найближчим часом це відомство має повідомити громадськості. Ну а хто наказав американським силовикам слідкувати за передвиборним штабом Дональда Трампа у 2016-му? І ця історія обіцяє багато сенсацій.
Адже якщо офіційно визнають або навіть натякнуть, що команда надходила з Білого Дому, тобто від тодішніх перших осіб країни демократів, Трамп отримає проти них потужну зброю. Тому Washington Post і пише про цю історію, мовляв, це екзамен для генпрокурора країни. Стане він на бік Трампа чи триматиме нейтралітет? Тим часом ще одна публікація привідкрила таємницю, ким є загадковий скаржник, лист якого щодо тиску на Зеленського і дав старт імпічменту. Таблоїд Washington Examiner зі своїх джерел дізнався, ця людина і досі працює у розвідці і спеціалізується на Україні. Він часто бував у Києві і пов'язаний із ЦРУ. Ну і кумедний бік цієї історії. Ви знаєте, американці на всьому вміють заробляти гроші. Так от, найближчим часом буде опублікована серія коміксів за мотивами розслідування спецпрокурора Мюллера. І хоча історія серйозна, комікси будуть детективні. Більше того, автори сподіваються подивитися, як вони продадуться, і після того випускати ще одну серію про американський імпічмент. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Половина всіх рейсів скасована, 180 тисяч пасажирів змушені змінювати свої плани. У Німеччині страйкують бортпровідники авіакомпанії «Люфтганза». Чого вимагають, знає Тетяна Логунова. Лайнери найбільшої авіакомпанії Німеччини стоять на литовищах і не здіймаються в небо. Сьогодні опівночі в німецьких аеропортах розпочався дводенний страйк бортпровідників. Про намір страйкувати представники профспілки попередили заздалегідь, тож суцільного хаосу вдалося уникнути. Водночас авіаперевізник скасував майже 1500 рейсів, тож десяткам тисяч пасажирів довелося коригувати свої плани. Я почув про страйк ще у вівторок і відразу почав шукати альтернативу. Мені було вкрай необхідно саме сьогодні полетіти до Берліна, тож я знайшов інший варіант. Якби хоч трохи забарився, решту рейсів уже проскупили. У нас був прямий рейс до Нью-Йорка, а тепер летимо до Женеви, а потім звідти вже до Сполучених Штатів. Довелося прокинутися на кілька годин раніше, а так усе гаразд. Мій рейс до Стокгольма скасували, але компанія підшукала мені інший варіант. Я не зовсім розумію страйкарів, не знаю, чого вони вимагають. Головна вимога представників профспілок – покращення умов праці для бортпровідників. Йдеться про підвищення зарплатні, виплату надбавок і можливість постійних робочих контрактів для сезонного персоналу. Звісно, краще не страйкувати, а домовлятися. Але з нами ніхто не говорить. Концерн відмовляється від таких перемов. Страйк бортпровідників авіаперевізник намагався заборонити через суд, але не вдалося. І тепер компанія пропонує представникам профспілок все ж таки сісти за стіл переговорів. Перемови заплановані на наступний понеділок. Залежно від їхнього результату, бортпровідники оголосять, що робитимуть далі. Не виключають і подальших, ще масштабніших страйків. Наслідки страйку відчули на собі і українські пасажири. Сьогодні Люфтганза скасувала вечірні рейси з Києва до Франкфурта. Усі завтрашні польоти, за інформацією на сайті аеропорту Бориспіль, відбудуться за розкладом. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Британські депутати масово йдуть із великої політики. Понад 70 обранців не збираються балотуватися на дочасних виборах, що відбудуться за 5 тижнів. Чому і як це впливає на старт передвиборчої кампанії, розкаже Світлана Чернецька. Лейборист Том Вотсон поповнив список тих, хто не збирається боротися за місце в британському парламенті. У великій політиці він 35 років і тривалий час був другою людиною у партії. Працював заступником лідера Джеремі Корбіна. Звісно, мені сумно покидати політику. Для мене було великою честю служити людям свого округу. Але, знаєте, у політиці треба відчувати, коли час відійти від справ. Я з нетерпінням чекаю великих змін у своєму житті. Вотсон наполягає, йде із особистих причин. Утім, останні роки у парламенті для нього були не найлегшими. Виникли серйозні розбіжності з керівництвом, особливо щодо Брекзиту. Вотсон вважав неправильною стратегією і вашим, і нашим. Наполягав, що лейбористи мають однозначно протистояти Брекзиту. Том Вотсон став 71-м депутатом, який не висуватиме свою кандидатуру на голосування. Приміром, на минулих виборах, таких як він, було на 40 менше. Різниця також у тому, що цього разу із парламенту йдуть політики найвищих рангів. Серед них чимало колишніх урядовців.
Екс-міністри фінансів, внутрішніх справ, оборони, культури та спорту – усі вирішили поставити крапку в успішній кар'єрі. Багато з них говорять про цькування та образи, мовляв, через позицію щодо Брекзиту стали жертвами постійних нападок. Найгірше те, що ти звикаєш до постійних образ і до поліції звертаєшся лише у крайньому разі, наприклад, отримавши смертельні погрози. Ми навіть говорили між собою, те, що кілька років тому вважалось би неприпустимим, зараз просто пропускаєш повз вуха. Втім, жодне місце у парламенті порожнім не залишиться, і боротьба за них буде нелегкою. Саме тому три політичні сили вирішили об'єднати зусилля. Це ліберальні демократи, партія Зелених та Плайт Кемрі. Усі хочуть скасування Брекзиту. Це незвичайні парламентські вибори. Вони зациклені на Брекзиті. І ці партії прекрасно розуміють, що зараз важливо не те, скільки місць у парламенті вони візьмуть, а що найкраще для країни, бо це останній шанс змінити стежку, якою рухається країна. Ці три партії узгодили по одному кандидату на 60 округах. Таким чином не розпорошуватимуть голоси і матимуть більше шансів потрапити до парламенту. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Кишеньковий музичний інструмент винайшли британські інженери. Створили м'ячик, за допомогою якого кожен може записувати власні треки. Як грати на ньому і що з того виходить, знає Анна Філь. Іграшка і водночас музичний інструмент – це винахід двох лондонських інженерів. На перший погляд, звичайний м'ячик реагує звуком на кожний кидок, оберт і удар. Тож просто граючись, можна створювати власні композиції. Девайс обладнаний датчиками руху, але найрозумніша його частина, так би мовити, мозок приладу. Це програмне забезпечення. Саме програма перекладає сенсорні сигнали на мову звуків. Пристрій під'єднаний до мобільного додатка, а в ньому все, що треба діджеєві-початківцю. Через смартфон можна задати звучання кожному удару, зберегти мелодію і поділитися своїм творінням з друзями. Ще одна цікавинка – можна самому записувати різні звуки, потім використовувати їх у своїх бітах. Зараз я покажу, як це працює. Найоригінальніші треки виходять, якщо задіяти відразу кілька м'ячів. Наприклад, жонглювати ними або грати в оркестрі із друзями. До того ж, що складніші трюки, то цікавіше звучання. Тож музикантам не завадить спритність і фізична підготовка. Утім, за словами авторів винаходу, розробляли його не лише, щоб заохотити людей до вправи з м'ячем. Геть не кожен вміє грати на барабані чи синтезаторі. Тому мета нашого винаходу, щоб якомога більше людей могли творити власну музику. Гроші для свого проєкту інженери збирали в інтернеті через краудфандинг. Нині вже запустили його в масове виробництво. Перші замовлення планують надсилати вже в лютому. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Чому річка в індійській столиці вкрилася білою піною, де знайшли 900 пляшок столітнього алкоголю та з чого США пропонують будувати новий «Титанік»? Про це та іншим далі в нашому огляді. Зловісна стихія. В Італії поблизу узбережжя Генуї пронісся водяний смерч. Відео гігантського вихору очевидці почали викладати в соцмережах. Деякі порівнювали побачене з апокаліпсисом. Таке атмосферне явище для Середземномор'я дуже рідкісне. Найчастіше виникає в тропіках. Екологічне лихо в Нью-Делі. Річка Джамна, що протікає через індійську столицю, вкрилася білою піною. Вона утворилася через те, що у водойму зливають відходи і хімікати. До того ж, вода застоюється. Через це місцеві жителі почали скаржитися на сморід, що йде від річки. Дихати в Нью-Делі складно й через смог, який тримається вже близько тижня. У місті запровадили надзвичайний стан. Не працюють школи, рух автомобілів обмежено. Вистава зі спецефектами. Кілька людей постраждали в Лондоні через обвал стелі у театрі Пікаділі. Інцидент стався відразу після початку вистави. Уламки впали на глядачів, які сиділи на найвищому ярусі. Загалом у залі перебувало понад 1000 людей. Їх евакуювали працівники екстрених служб. Причину інциденту з'ясовує поліція.
Алкоголь сторічної витримки. З дна Балтійського моря підняли 900 пляшок коньяку і лікеру. Вони затонули разом із судном, що прямувало з Франції до Росії у розпал Першої світової. Корабель тоді зупинили німецькі патрульні і зажадали, аби вантаж потопили, бо його перевозили нелегально. Знайшли затонуле судно шведські дайвери. Досліджувати його власноруч було небезпечно, тож розчищати трюм і діставати з нього пляшки з рідкісним алкоголем спорядили підводних роботів. Нині знахідку планують продати на аукціоні. Як побудувати кораблі, що ніколи не підуть на дно, знають американські вчені. Науковці з університету Рочестера винайшли метал, що не тоне. Пропонують обробляти вироби спеціальним лазером. Після цього на поверхні формуються наноструктури, здатні утримувати повітря. Таким чином металевий предмет опиняється в повітряній бульбашці. На поверхню спливають об'єкти будь-якої форми. І навіть ті, які довго тримали під водою з прикріпленим вантажем. Майстер перевтілень. Актор Крістіан Бейл скинув 18 кілограмів заради нової ролі. Він зіграє британського гонщика Кена Майлза у фільмі «Форд проти Феррарі». Як зізнався Бейл, зайві кілограми заважали керувати болідом. Худнути довелося терміново, бо лише нещодавно актор набрав вагу для зйомок у стрічці «Влада». А коли роботу над фільмом завершили, до нових зйомок залишалося лише кілька місяців. Каблучка за 10 мільйонів доларів. Наступного тижня піде з молотка на аукціоні в Женеві. Прикраса з натуральним блакитним діамантом вагою 7 каратів. За словами організаторів аукціону, кольорові камені нині користуються попитом. Блакитні серед них найбільш рідкісні і найдорожчі. Такі мінерали формуються в найглибших шарах мантії Землі. А унікального кольору не буває через взаємодію із сполуками бору. Добувають блакитні алмази лише на кількох родовищах в Африці. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. Завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.